15 травня кулінари зі всієї Рівненщини привезли до обласного центру страви, які виготовляють за старовинними рецептами своїх пращурів. Сири, варення, різного виду в'ялене м'ясо та багато інших традиційних наїдків регіону представили на фестивалі автентичної кухні «Мацик». Гастрофест був поділений на дві частини. Перша – це українсько-польська конференція «Гастроспадщина регіонів», де презентували кулінарні надбання Рівного та області. Приїжджаючи в будь-яку територію, хочеться пробувати автентичні. Хочеться смакувати регіон через їхні страви і відчувати історію і самобутність. Тому що це запам'ятовується, це через рецептори і надихає, залишається з тобою на довгі роки. І в деякі регіони хочеться повернутися саме із-за тих страв, які ти там коштував. Традиційною стравою для Рівненщини є саме мацик, хоча в різних куточках області його називають по-іншому, проте процес приготування однаковий. Власне, під час другої частини фестивалю відбувся майстер-клас від українських господинь та шеф-повара з Любліна, які презентували типові для їхніх регіонів автентичні страви та ділилися досить цікавими рецептами. Однією із частин це є, власне, майстер-класи. На майстер-класи ми свідомо запросили надзвичайних гостей. Сьогодні у нас в гостях, які разом готують фактично такий створений батл між Україною та Любліном, наші також друзі. Це Павло Анатолійович Клімкін, міністр закордонних справ України 2014-2019 років, та Андрій Шараскін, який є народним депутатом України сьогодні, це кіборг Донецького аеропорту за позивним «Богема». Чого він називається? Горобюшка Гнатівна? Тому що немає їх, що їсти. Ні, доходь, починають тут попробувати, дуже вкусно. Кисленькі, можна його варити. Екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін готував зелений борщ із сушеною рибою. Для нього такий рецепт став несподіванкою. Такі речі, як борщик, обов'язково зараз приготуємо. Да, і я перший раз в житті буду готувати його з оцею сушеною рибою на соломі в печі. Ну, з млинцями подивимося, що буде, чи є тут справжня піч, кажуть, що немає. Ті, хто коштували це з дитинства, але теж буду намагатися. Його опонентом у кулінарному батлі став кіборг Донецького аеропорту Андрій Шараскін, який готував традиційну страву Любліна. І додаємо до посмаку любельського досить скоро пшону бурку. І відповідно після цього додаємо до форшмаку досить таку відчутну кількість квашених огірочків. З превеликим задоволенням долучуся до приготування, адже це у нас взагалі сімейна традиція, у нас всі готують. Тому будемо сподіватися, що це буде смачно, ну і дуже хочеться скуштувати автентичної кухні, тому я думаю, що майстер-клас має вдатись. За словами Павла Клімкіна, головна мета проведення такого заходу – залучення туристів на Рівненщину. Адже Полісся має досить багато нематеріальну культурну спадщину, яку в подальшому планують розвивати. В рамках проєкту ми спробуємо побудувати базу даних, маленьких відео, і кожен в своєму телефоні, коли він їде на Рівненщину, байдуже, чи це українець, японець або, може, німець, подивиться, а чи може він приїхати подивитися з конкретними людьми, щось зготувати, щось сісти, уявляєте, якийсь голландець приїжджає і починає з льоном працювати. У нього, напевно, нічого не вийде, але тим не менше вражень буде потім на декілька тижнів. Гастрономічний фестиваль автентичної кухні «Мацик» вже двічі переносився через карантинні обмеження. Проєкт відбувався за фінансової підтримки Європейського Союзу у межах програми транскордонної співпраці «Польща, Білорусь, Україна 2014-2020». Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.